В Одесі на вулиці Тераспольське шосе загорівся п'ятиповерховий будинок. Рятувальники з'ясували, що займання сталося у квартирі на третьому поверсі. Аби захисити полум'я, довелося залучити шість одиниць техніки та двадцятьох співробітників. Пишуть на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники за допомогою висувної драбини та у складі ланки газодимозахисної служби забезпечили гасіння осередку, загоряння та рятування людей. В результаті і пожежу в квартирі вдалося ліквідувати і людей врятувати, адже із задимленого житлового будинку рятувальники винесли трьох мешканців, у тому числі і малолітню дитину. Причини пожежі встановлюються.